Міністерство освіти і науки щорічно доводить до закладів вищої освіти обсяг державного замовлення на скорочені програми. Цей обсяг держзамовлення є фіксованим, а дізнатись про його кількість ви зможете на офіційному сайті Тернопільського національного економічного університету у розділі «Вступна кампанія» під розділ «Державне замовлення» або ж на сайті Єдиної державної електронної бази з питань освіти, коли він буде затверджений Міністерством освіти і науки України. Яким чином розраховується конкурсний бал? Конкурсний бал є сумою балів сертифіката зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури, для окремих спеціальностей з математики або ж з історії України, а також балами за вступне фахове випробування. Вступні фахові випробування проводяться за освітніми напрямами в залежності від спеціальності. З їх переліком ви можете ознайомитись у додатках до правил прийому до Тернопільського національного економічного університету, посилання на які ви знайдете під цим відео.